Ми абсолютно чесно сьогодні хочемо надати публічний звіт українським громадянам в ті терміни, які передбачені українським законодавством. Наше завдання в 2016 році полягало в тому, щоб забезпечити, як я сказав, економічну стабілізацію, економічне зростання. Ми будемо сьогодні говорити про цифри, але за цими цифрами стоять безпосередньо люди. І наше завдання, коли ми працюємо над підвищенням економічного зростання, полягає в єдиному. Ми маємо за рахунок працюючої економіки сформувати ресурси державного бюджету і направити ці кошти на підвищення якості життя українських громадян. Це головне завдання нашого уряду. І ми всі наші кроки робимо, виходячи з цієї мети. Економічне зростання і інвестиція, вищі зарплати українців, вищі соціальні стандарти, зміну системи публічних послуг. Ми би дуже хотіли, щоб ми досягли успіху і в охороні здоров'я, і в освіті, і в багатьох інших сферах. Відновили українську інфраструктуру, створили належні якісні умови для життя українських громадян. Саме головне, і зараз ви бачите цю абсолютно реальну цифру, і ця цифра є об'єктивною. Ми в четвертому кварталі мали економічне зростання в економіці 4,7% ВВП. Це означає, що українська економіка почала ставати з колін, і в перспективі ми будемо мати можливості, в тому числі і на підвищення всіх необхідних соціальних стандартів. Наступна позиція – це питання, пов'язані з ціноутворенням в нашій країні інфляції. Подивіться, як відбувалася зміна безпосередньо споживчих цін. Ми бачимо, що це було по року минулому більше 43%. В 2016 році нам вдалося забезпечити рівень інфляції на рівні 12,4%. Стабілізувати зростання, яке ми бачили достатньо серйозно. Я хочу підкреслити, економічне зростання дає нам наповнення в національний бюджет. І національний бюджет – це наше завдання. Абсолютно справедливо перенаправити ці кошти на підвищення якості життя людей. В 2016 році номінальна заробітна плата збільшилась на 23%. Але враховуючи 12% трошки більше інфляції, ми розуміємо, що реальна заробітна плата зросла на 9%. Але підкреслюю, що на 9% відбулось зростання. Якщо раніше, багато років нашої незалежності, індексували тільки для того, щоб вийти в нуль, ми маємо сьогодні 9% зростання. І це тільки початок. Ми почали формувати комплексний підхід до дерегуляції в країні. Регуляції у нас настільки іноді важкі, що не дають можливості реальному сектору, бізнесу розвиватись. Тому навіть одне з останніх рішень, яке ухвалив уряд, ми скасували 367 постанов Кабінету міністрів України. Це сотні і тисячі регуляцій, які заважали бізнесу розвиватись і збільшувати потужності нашої економіки. Важливим напрямком нашої діяльності є капітальний ремонт країни. Капітальний ремонт усіх систем життєзабезпечення. І тут я хотів би звернути увагу, що ми розпочали в минулому році достатньо масштабний підхід до будівництва, реконструкції та ремонту українських доріг. На превеликий жаль, українське дорожнє господарство знаходиться в достатньо важкому стані. І це треба констатувати як факт. Але ми точно знаємо, що потрібно зробити для того, щоб протягом середньострокової перспективи ситуація на українських дорогах з точки зору якості доріг, з точки зору безпеки на транспорті була набагато кращою. Я хочу привести декілька цифр, які нам вдалося реалізувати в 2016 році. Ми в 4 рази збільшили кількість відремонтованого дорожнього полотна відповідно до такого ж рівня 2015 року. Це означає, що це тільки перші кроки, але збільшення обсягом вже в 4 рази дає можливість зупинити руйнацію автодорожнього господарства і відновити
всі необхідні капітальні інвестиції в те, щоб дорожнє господарство мало зовсім іншу якість. Ми ліквідували в півтора рази більше ямковості, яка є фактом на українських дорогах, тому що десятиріччями належним чином дороги України не утримувались. І врешті-решт нам вдалося запровадити мінімальну заробітну плату в країні на рівні 3200 гривень. Хочу підкреслити, що тільки по січню 3,5 мільйона громадян України вже отримали відповідне підвищення своєї заробітної плати до 3200 гривень нарахування. Ми маємо сьогодні реальне зростання кількості працюючих підприємств і підприємців, а всі, хто роками не працювали, а їх було 98% від тих, які здали свої документи на скасування, наголошую, здали свої документи на скасування, бо жодної економічної діяльності не вели. І тому ми абсолютно оптимістично дивимося на результати економічного зростання. І треба ще одне сказати, що треба, щоб наші роботодавці з великою шаною і повагою до них, але належним чином оцінювали своїх працюючих громадян. І це для мене питання суто соціальної справедливості. Мова йде про те, що якщо в тебе працює людина, ти маєш частину свого прибутку передати в її заробітну плату. Ти не маєш собі все забрати, а їй дайте 1500. Купи собі не останній там автомобіль новий. Можливо, трошки дешевший, але людям віддай належне для них. І я вважаю, що це є принципово важливим інструментом по відновленню соціальної справедливості. І ми бачимо вже по січню, абсолютно позитивна динаміка.